Uh, вітаю вас, друзі. Хочу розказати, що Національний банк з 17 січня 2022 року випускає колекційні набори пам'ятних банкнот до 30-річчя Незалежності України в кляйстерах та конвертах. Це ми, це ми можемо побачити на офіційному сайті. Набори колекційних банкнот у кляйстерах та конвертах. Вони містять 6 пам'ятних банкнот усіх номіналів: це 20, 50, 100, 200, 500 та 1000 гривень. Із підписом голови Національного банку України Кирила Шевченка. Там буде серія ЯА 2021 року. Тираж набору у кляйстері складатиме 2000 штук. У конверті 3 тисячі штук. Я скажу, що, мабуть, ви бачили ось такі ось конверти та кляйстери. Вони випускали на попередні наші банкноти, і це дало дуже великий поштовх для колекціонування банкнот, бон України. І тепер ця тема, можна сказати, що дуже-дуже набирає оберти, і банкноти купляють, вони дорожчають дуже в ціні. І я вітаю всіх тих, хто сьогодні зміг замовити собі такі на набори. На жаль, у мене не, не вийшло, але я буду дивитися і куплю або у конверті, або у а, кляйстері. Ну, не знаю, у кляйстері а, хоч і менший тираж, але дуже важливо, щоб було, була гарна якість самого кляйстеру, тому що попередній випуск такого набору був у дуже поганому а, стані, він, а, він склеївався, він якось. Не дуже гарно а, а, зберігав банкноти. Тому я брав собі у конверті. А хочу сказати, що ці пам'ятні банкноти, що входять до наборів, їх можна було купити окремо. Я на каналі розказував, що вони будуть виходити окремо і, і в конвертах. Вони повністю відповідають усім розмірам та захисту банкнот номіналів, які у нас випускалися. Це 20 гривень 2018 року, 50 гривень 2019 року, 100 гривень 2014 року та 200 гривень 2019 року. Року. А 500 гривень були зразка 2015 року, а 1000 гривень 2019. І е, на них просто додали нанесення на лицевій стороні е, водяний знак, Та, от, як зараз бачите, це трафаретний друк е, і айдентика 30 років Незалежності України. Ну, візуально не дуже відрізняється. І якщо, наприклад, вам хтось таку банкноту дасть на вулиці, я думаю, що може багато хто навіть і не помітить, Але це додає вартості до цих банкнот 14-12 гривень, як було заявлено на сайті. Але це тільки для банкнот у е, ідеальному стані. І я думаю, що зустріти такі банкноти на здачу буде нереально, тому що тираж всього е, 30%. Штук. І я думаю, що ці банкноти будуть коштувати дорожче дорожче за ту ціну і ту вартість, яка у нас була з'явлена Національним банком. А зараз ми бачимо номінал цих банкнот 1870 гривень. Це вказано на сайті. На жаль, ми не бачимо у кляйстері фото, як воно буде виглядати. А у конверті ось таке фото ми бачимо. Ну, не знаю, чим думає Національний банк, коли випускає такий анонс, бо дуже погана якість фото. Ми не можемо роздивитися, як воно виглядає, що там написано, Ну, будемо чекати, коли ці банкнотки вже... Буде якийсь інший офіційний реліз, анонс. І з 17 січня вони будуть вже введені, і ми побачимо в іншому, іншому стані. Друзі, я хочу вас привітати з усіма з новорічними святами. Чекайте нові відео, ми стартуємо новий сезон на каналі Фартовий Колекціонер. Будуть відео і про монети, і про банкноти, і про якісь антикварні, дуже цікаві речі. Дякую, що дивитесь, ставите лайки, підтримуйте мій канал, я буду проводити Дуже цікавий конкурс з монетами, вкритими справжнім золотом. Так що підпишіться на канал, слідкуйте і до зустрічі в новому відео. Бувайте!